Без перебільшення, ви збираєте свідчення військових злочинів. З перших вуст російські полонені розповідають, як, коли, чому вбивали українців. Розумію, що це, мабуть, дуже важка робота, це все чути і відчувати, проживати. Про це ми обов'язково поговоримо. А от цікаво, чи бачите ви останнім часом тенденцію, що ці самі окупанти цю ж зброю, які так розповідають, як вони направляють проти України, можуть направити проти своїх. От ми бачимо, зокрема, в вашому одному з крайніх відео на YouTube під назвою «Перебування бувших ІСРФ», що думки в них міняються. А от чи приходить свідомість того, що насправді тут питання? Якщо в локальному брати масштабі, то вони вже переводять зброю на своїх командирів, які їм не дають здаватися. Тобто вже був нещодавно такий інцидент, я вбачаю зараз, здалися і так пристрелили свого командира. А якщо брати в глобальному плані, ну, мається на увазі, там, чи можуть вони там вчинити якийсь бунт в Росії і так далі, то ні, я б на це не сподівався, тому що істоти ці абсолютно нікчемні, по суті, і в глобальному сенсі в Росії більше вкладається набагато в цих самих опричників, да, які контролюють всіх інших рабів, да, тому що там же ж рабовласницький стрій, по суті. І тому я думаю, що ці раби абсолютно загнані в глухий кут в цьому плані, ніякого бунту, мітингу, там знесення влади там не буде. На жаль, хоча про це багато говорили, сподівались, так, коли почались, зокрема, ці протести у росіян, але бачимо, що все-таки притихло. Ну, ми ще не знали, наскільки це такі опущені, в принципі, істоти самі по собі. Наскільки вони загнані і наскільки вони нікчемні. Я цим, наприклад, ніколи не цікавився. Ну, Росія та й Росія, живуть та й живуть. А зараз я вже знаю, що це абсолютно не люди в класичному сенсі цього слова. Тобто у них ні волі немає, ні честі, ні совісті, ні моралі, взагалі ніяких якостей нормальних загальноприйнятих людських. Бачимо зараз активну мобілізацію, нібито це перша хвиля, говорять і про іншу хвилю. Чи є у вас, до речі, на черзі люди, які здалися в полон з тих мобілізованих, які, типу, не хотіли воювати, от ті, які відразу йшли здаватись? Чи вже мали час з такими людьми спілкуватись, чи ще ні? Які здалися самі, да, самостійно? Вже ну, буквально останні, так, коли мобілізованих вже ж на фронт відправляли, вони почали здаватись. Так, вже вийшло таке відео в мене, воно зібрало там майже 3 мільйони переглядів, воно зайшло в тренди, а воно зайшло на другу позначку в тренди, і на мій канал знову посипалося, там абсолютно якась шалена кількість скарг, і на відео, і на це, і на багато інших поставили обмеження по віку, вікові обмеження. От, ну і звісно, що такі відео вони перестають рекомендуватися, але я по можливості прошу і вас дати закріпити ссилочку на це відео, щоб люди могли підтвердити вік, зайти і переглянути, воно того варте. Там повністю вся історія. Я не можу сказати, що він здався сам, самостійно, прямо іменно, що він йшов і хотів здатися. Да? Просто коли вже його кинули всі інші, да, з ким він був, ну їх просто обстріляли, вони розбіглися по різних кутках, в принципі, як це і буває зазвичай. Да? І він просто обродив, і він намагався вийти до людей, до будь-яких. Тобто йому вже було байдуже через 3 доби, до кого виходити, він вийшов до наших. Ну, в принципі, його прийняли, а далі послухайте цю всю історію. Важливо послухати цього хлопчика, тому що він один із самих, я б сказав би, інтелектуально розвинених. Тобто він може два-три слова скласти разом. Більше того, він ще й дивився мої інтерв'ю, коли був в Росії. Ви розуміли? Цікаво. Я його питаю, а що ти дивився, що ти з них зрозумів? Він каже, я намагався зрозуміти мотивацію тих людей, які потрапляють до вас на інтерв'ю, мотивацію йти в Україну. Я кажу, розумів, ну так, їх там змусили, вони військові, там так далі. Я кажу, ну а ти чого сюди потрапив? Ну тому що мене ось так мобілізували і також, в принципі, ну, нічого не змінилось, розумієте? От ніхто не хотів, але всі йдуть, як стадо. Ну,
так, заблудились, то ще щось, то треба були гроші, дали гроші, пішов. Я от недавно на одне відео також натрапила, не пам'ятаю кому, але теж людина, яка здалась в полон, розповідала про свою історію. І це був зек, звичайний російський зек, який сказав, що він здавався, він пішов воювати відразу з цією метою, щоб здатись, тому що в нього є нібито родичі в Україні, і він якби все розуміє. От чи вірите таким людям, чи взагалі ви вірите цим всім полоненим, які, наприклад, кайну багато з них, хто хоче покаятись і зробити так, що він, мовляв, невинний? Це ж легко перевіряється. От ви сказали, що я там збираю покази. Да? Насправді ми більше працюємо на питання обміну, щоб воно відбулося. Тобто я ним особисто не займаюся і ніяк ні на що не впливаю щодо людей, які звертаються до мене постійно. Да? Ні, ну немає сенсу до мене звертатися. Є координаційний штаб, куди потрібно звертатися. Там Спаська 3, здається, адреса, і є всі їхні контакти. Тобто звертатися потрібно до них. Але ми більше працюємо на таку провокацію цього обміну, щоб він відбувся, щоб росіяни, зрештою, забирали своїх, ми забирали звідти наших. Працюємо на те, щоб щось донести туди. Працюємо, ну, це мало сенс, треба сказати, до мобілізації, тому що зараз вже донос, не донос, вже, в принципі, яка різниця, якщо їх сотнями тисяч все одно сюди будуть кидати. Але почала працювати інша історія, почала працювати історія з здачею в полон, і вони реально здаються, вони телефонують на проект «Хочу жити» і здаються в полон. Деякі телефонують, навіть просто будучи ще в Росії, ще не будучи мобілізованими, вже готують собі шляхи для відходу. І дуже легко перевіряється на детекторах такі речі, тобто брешуть вони чи кажуть вони правду. А мої відео, вони дійсно мають виключно сенс як бесіди. І якщо хтось думає, що я там готуюсь до них якось, чи знаю там, з ким я буду спілкуватися, ну, в виключних випадках знаю, а зазвичай це так 5-6 чоловік за день, і їх просто приводять і уводять. І я абсолютно не маю на меті там зафіксувати якийсь злочин. Тобто він розповідає, то розповідає. Все одно він без мене, там є кому розповідати, є кому це все фіксувати. І вірити чи не вірити, це виключно питання до глядача. Тобто треба дивитися, і дуже мало кому з них можна вірити, я вам так скажу. А щодо зеків, то взагалі там питання інше. Я це назвав одразу такий круговорот вагнерівців в природі, тому що вагнерівці, вони, ну, якщо він зек, то він вагнерівець, розумієте, да? В будь-якому випадку. Тобто найманець. І у них немає іншого шляху. Їх забирають звідти, привозять сюди, до речі, під конвоєм. Їх з конвоя знімають вже тоді, коли їм вказують конкретно, в який окоп вони підуть. А до того часу вони такі ж самі зеки. Тобто ніхто їм там не дає більшої свободи. І вони всі чудово розуміють, що якщо їх обміняють, то їх знову пошлють на передову. Тобто варіантів в них немає. Тому кожен з них буде, звісно, що бажати залишитися тут в полоні, буде розповідати будь-що для того, щоб залишитися тут в полоні. Тому що мало того, що він повернеться на передову, і так буде доти, доки він не загине. В принципі, це його єдиний шлях. Ну, там є виключні моменти, коли там повернулося троє, от нещодавно ми показували, їх там дали якихось там героїв Росії, їм дали без рук, без ніг, там без кінцівок. Ну я думаю, що це більше для камери зроблена історія, ніж насправді так відбувається. А так то я думаю, що у них шансів, в принципі, немає вижити, і вони будуть розповідати абсолютно все, щоб залишитися тут. Але якщо, знову ж таки, питати мене, чи залишав би я їх тут? Ну, звісно, що ні. А на що він нам потрібен? Нам потрібно забирати своїх. Потрібно морозитися було від цієї історії там, в Росії. А тут вже тут не треба нічого розповідати. Хороший ти чи поганий, ти вже немає ніякого сенсу. Ти просто тупо обмінний фонд. І все. Це їхня перша і остання функція.